Клани вампірів і ліканів воюють століттями. Наш світ став полем битви. Для мене це битва особиста. Всі, кого я любила, стали мішенями. Тепер починається нова війна. Селін, лікани знову кидають виклик. У них новий лідер, Маріус. Я покінчила з війною. А з тобою не покінчили. Йому потрібна кров, твоя і дочки. Навіть я не знаю, де вона. Перекажеш повідомлення. Скажи Маріусу, я прийду по нього. Так йому і перекажи. Потрібна Селін, щоб закінчити війну. Їй не можна вірити. Вона найчистіша з нас усіх. Вона ключ до майбутнього ліканів та вампірів. Коли отримаємо кров Селін та її дочки, станемо непереможними. Я буду сильнішою за будь-якого вампіра цього клану. Допоможи захистити її. Іди на північ. Відповіді там. Щоб виграти цю війну, тобі доведеться піти далі, ніж заходив будь-хто з відомих тобі воїнів. Не може бути. Тепер його не зупинить ніщо. Їх забагато. І що, боятися? Мені потрібна твоя кров. Іди, візьми. Інший світ. Кров на помста.